Упродовж останніх 5 років обсяг держзамовлення на фахівців із вищою освітою через демографічні показники в Україні знижувався. Потенційних абітурієнтів меншало, відтак конкуренція за вступника між вищими навчальними закладами зростала. Цього року ситуація трохи покращилась, та аби отримати студентів найкращих, до вступної кампанії 2012 НЕО підготувався стратегічно. Ми заключили угоди про співпрацю з Державною митною службою України, з Національним банком України, і з Державною податковою службою, і з Міністерством фінансів. І це нам дозволило клопотати перед Міністерством економіки, перед Міністерством освіти, науки, молоді і спорту про суттєве збільшення місць державного замовлення. Усі місця державного замовлення у ТНЕУ за результатами вступної кампанії зайняті. Першокурсники і їх батьки кажуть, що обирали цей вищий навчальний заклад свідомо. Звичайно, були варіанти такі, як університети Київські, Львівські, але я надав перевагу нашому рідному місту і вирішив поступити саме сюди. Ми подавали лише документи в ТНЕУ. Вважаємо, що є перспектива до майбутнього розвитку, до працевлаштування. А дитина мала математичний напрямок, це його була мрія. І от, власне, мрія здійснилася. Поступив на державну форму навчання за результатами зовнішнього тестування. Серед економістів та юристів безробітних в Україні немало. Уява суспільства про успішність саме цих професій призвела до перевиробництва у нашій країні таких фахівців. Одне вважають, що термін «перевиробництво» щодо справді висококласних професіоналів вживати не варто, бо добрий спеціаліст будь-якому роботодавцю потрібен. Відтак, якщо справді старанно і наполегливо вчитися, то без роботи випускник не залишиться. Ми провели моніторинг працевлаштування минулорічних випускників, і ми бачимо, що 87% наших випускників працевлаштовані. Це дійсно великий показник в умовах сьогодення, коли є дуже мало робочих місць.